двічі нанесли тілесні ушкодження депутату. Доброго вечора, шановна студія, шановні глядачі. Ви знаєте, мені дуже прикро констатувати, що якась людина в стані алкогольного сп'яніння такого резонансу наробила в нашому Івано-Франківському краї. Я, чесно вам скажу, я в своєму житті кожен день живу тим, що я стараюся щось робити для громади, для людей. Я надзвичайно велике задоволення відчуваю, коли я допомагаю людям. А це, що сьогодні сталося, повірте мені, воно дуже мене десь сьогодні показало, що рік роботи в міській раді мене дуже слабенько я попрацював з кадром. Дуже чесно. Давайте почнемо так по факту. Микола Вов, це не тільки депутат від Європейської солідарності. Ух ти! Олег! Людина, яка працівник міської ради. Людина працює в міській раді. І коли сьогодні це стається, оказується, що він собі це дозволяв, але я був сліпий. І в мене є керівник апарату, є інші відділи, які повинні за цим слідкувати і мені давати сигнали, а вони мені цього, вони його берегли. Бо він з ЄС. Я не знаю звідки. Я ще зараз вам... Пане Олег, ви можете розказати нам чітко, просто що відбулося насправді? Конфлікт через щось виник, от як він виник? Кажуть, що ви двічі там вривалися, билися, не знаю. Просто от що відбулося? В чому була суть цього конфлікту? Спочатку в міській раді, потім в лікарні. Значить, суть конфлікту яка? Я проходжу спочатку коридором, дивлюся, відкриті двері в бухгалтерії. Стоїть депутат міської ради Микола Вовк і хитається. Я був здивований, думаю, може мені щось там зранку привиджується. Я кажу, Микола, що з вами? Мовчить. Я кажу, йдіть додому. Я пішов в кабінет, в мене там нарада була призначена. Сидимо, проводимо нараду, чую якісь звуки в приймальні. Хтось там лається нецензурно, хтось там двері шарпає, хтось закриває, хтось відкриває. Я виходжу, кажу, шановний, ти що, вже страх втратив чи що, йди додому. І я закриваю двері назад, йду, чую знову мою сторону. Оказується, що секретар міської ради, секретарка міського голови, його стримували, щоб він не прорвався в кабінет до міського голови. Коли вони це не могли зробити, я вийшов і до нього кажу, що ти хочеш? Він почав мою адресу нецензурно лаятися. Були присутні не тільки працівники міської ради, а були відвідувачі нашої громади, які прийшли отримати рішення, довідки, за своїми потребами. Я питаю, що ти хочеш? Він починає мене штовхати. Я, знаєте, реакція яка? Я його відштовхну. Людина думає, що буде провокація, бо там ще... То ви його били чи не били? Я його не бив. Ви зрозумієте одне, що я вмію себе за скільки років тримати в руках. І такого зухвальства і нахабства зі сторони свого підлеглого я просто, повірте мені. І шкода, що зараз на стадії переїзду з одного приміщення в друге, в тім приміщенні мені вдалося відеофіксацію поставити, а зараз її тут немає, і я потерпаю від спекуляцій на дану тему. Розумієте, хтось займається господаркою, а хтось політичними інтригами, спекуляціями. Я хочу нагадати одну річ. Дивіться, то, що ви кажете на рахунок... Я мав честь і можливість послухати, про що ви говорили. Я думаю, що мої колеги, які сидять керівники територіальних громад, скажуть, будьте єдині, будьте мудрі, будьте, я навіть не знаю, як звернутися. От ми зараз споримо про те, давайте спільну справу робити. Я на місці, я готовий дякувати, навіть не хочу даватися до інших
якихось таких слів. Ви вже сьогодні одному подякували. Тим народним депутатам, які є, депутатам місцевих рад, обласної ради, які допомагають, чим можуть. Я тільки вас прошу, єдність і комунікація. А ще раз, користуючись нагодою, я би також хотів, бо сьогодні намагався декілька разів Надію Михайлівну Левконович привітати з днем народження. Надія Михайлівна, здоров'я вам, любові, кохання, терпіння. І те, що ви робите, хай воно приносить тільки позитивні вам емоції і буде наснага у вашому житті. Пане Олеже, давайте повернемося до вашого колеги, пане Миколе. Ви стверджуєте про те, що він був в стані сп'яніння алкогольного, але наскільки я читав в інтернеті, і адвокати, і інші кажуть, що насправді нема зафіксованого алкогольного сп'яніння. Якимось чином це зафіксовано, проходжено відповідне там обстеження, дізнання, не знаю яке. Це правильно. Дякую. Пане Миколу, я вже знаю багато-багато років. І повірте мені, розпізнати, як людина себе поводить в стані алкогольного сп'яніння, а так, ви знаєте, він коли тверезий, з нього слова не витягнеш. Ходить, як божий одуванчик. А сьогодні, якщо людина приїхала на освідчення в лікарню, і вона відмовила, щоб його освідчили, про що це свідчить? В лікарні ніхто його не чіпав. Були присутні два лікарі. Я просто приїхав, попросив, давайте освідчення, ну, щоб в нас був захід, там відкриття спортивного майданчика. Я трошки поспішав, але я хотів, щоб його освідчили. Я приїхав і кажу, освідчить його. Він тримав в руці якусь там бумажку, направлення, яке треба було віднести на приймальний покій. Я в нього забрав з рук, він там не хотів віддавати, я таку дьорнув. Ніхто його там не чіпав, повірте мені. Віримо. Ну, це подія сьогодні на Прикарпатті чи не головна. Власне, ми якраз починаємо. Ще говорять, що я його там заставляв щось. Я спілкуюся суто з начальниками відділу. Він не є начальником відділу, звичайний інспектор земельного відділу Галицької міської ради. Ну, ви розумієте, парадокс. Ви щось. Нехай би краще ті інтернет-видання щось добре показували, якийсь позитив, а не якусь дрібницю, Пане голово, все-таки хочу уточнити, чи порушено дійсно кримінальну справу і чи будете ви в правовому полі цю ситуацію вирішувати? Ну, ви знаєте, чи порушили, чи не порушили, я не знаю. Для цього є правоохоронні органи. Але з нашої сторони також ми провели вже службове розслідування, ми вже опитали всіх наших працівників, кожен дав своє пояснення, і завтра, повірте, на завтра сесія міської ради, я так просто це не залишу. Людина, це є позор для мене в першу чергу, як для керівника, і для всієї громади, що людина собі дозволяє на робочому місці спиртні напої вживати, ну чи приходити на роботу в такому стані. Я дуже не люблю п'яних людей. Дякуємо.